Продовжуємо випуск. Щасливим зростає у рідному місті. В Івано-Франківську до Дня захисту дітей організували конкурс малюнків. В умовах карантину проводити заходи з нагоди свята повноцінно можливості немає, тому вирішили це зробити дистанційно. Всі охочі можуть принести свої роботи в приміщення міської ради до 1 червня. Малюнок може бути двох форматів – А3 або А4. На ньому ж варто вказати прізвище, ім'я та вік дитини, а також контактний номер телефону. Ми будемо оцінювати дітей згідно віку по трьох критеріях. Будуть призові місця перше, друге і третє місце. Переможці отримують подарункові сертифікати на придбання канцтоварів для малювання. О 10-й годині засідає конкурсне журі, ми визначаємо переможців. О 12-й на Фейсбук-сторінці «Служба дітей ІХВ» буде оголошено, хто є переможець. І о 17-й годині буде вручення подарункових сертифікатів.